свій день народження двійнята Славко та Микола пам'ятають дуже добре. Замість святкових солодощів хлоп'ятам дісталися крапельниці. До аквапарку «Джунглі» вони подалися разом із друзями та батьками. Дітки сморід відчули майже одразу. Самі співробітники ходили, закривали футболками. Потім почали відкривати двері запечатану. Там вход, мабуть, раніше був. Вони почали її розпечатувати, щоб не воняло. За деякий час братам стало погано. Розпочався сильний кашель, пекло очі та горло. Гірше почувався Славко. Хлопець схильний до алергії. Із діагнозом отруєння у лікарні брати пробули день. Я спався. А ти як? Ну, що ж, можна... Просто я вже багато разів був у лікарні, і вдруг це щось серйозне. Разом із хлопцями у той день з «Джунглів» у реанімацію зі схожими симптомами було доставлено 9 дітей. Пізніше з'ясувалося, що хлору у воді басейну було у 25 разів більше норми. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за фактом. Після всіх перевірок та розслідування на лаві підсудних опинився лише технічний працівник аквапарку. І погоджуватися з таким висновком слідства, розповідає представник сімей постраждалих Олег Головков, його клієнти не хочуть. Мы заявили в качестве свидетелей большой перечень лиц, в том числе учредителей, в том числе персонал данного аквапарка. И будем всех допрашивать, будем слушать, будем понимать, будем назначать экспертизу. Визначення причетних та ступінь їхньої провини аквапарку залишають за судом. Після інциденту розважальний заклад було зачинено на 2 тижні. За цей час, каже представник «Джунглів» Аліна Тобух, були проведені всі необхідні роботи з очищення басейну, закуплені нові датчики та лічильники з дезінфекції води. Додатково проведено навчання та атестацію хіміків аквапарку. Щотижня рівень pH та хлору контролюють 2 незалежні організації, з якими уклав угоду розважальний заклад. Несколько изменили свой регламент и график работы по подготовке и обеззараживанию воды. И сейчас у нас ежечасно такие пробы берутся воды на температурный режим, на уровень pH воды и на уровень хлора, где данные заносятся в журнал регулярно. Також керівництво «Джунглів», каже Аліна Тобух, вирішило підтримати постраждалих грошима. Зараз до розважального центру з 9 постраждалих фінансові претензії мають 6. Більшість грошові перекази вже отримали. Ще 2 поки не знайшли. Один з позивачів, за словами Аліни Тобух, знаходиться на непідконтрольній території. Інший змінив своє місце проживання. Всі документи щодо виплат, підкреслює представник аквапарку, були надані суду. Руководство аквапарка посчитало цілесообразним і зіскали можливість произвести матеріальні фінансові виплати кожному члену із заявленого списку постраждалих непосредственно в пределах 7 тисяч гривень кожному з виплатою посредством денежного переводу через почту. Та позивачі здоров'я своїх дітей оцінили в іншу суму. Наразі позовів заявлено у розмірі 10 тисяч доларів або 250 тисяч гривень на кожну постраждалу дитину. Ані під час лікування, ані пізніше представники аквапарку не намагалися зв'язатися з сім'ями отруєних дітей, наголошує Олег Головков. Хоча вже зараз у малечі починають проявлятися його наслідки. У 2 дітей наблюдається астматичні ускладнення, наблюдаються проблеми сфери лор. І, крім всього прочого, ми знаємо, що у одного дитини точно вже проявився невроз, зв'язаний з масовими мероприятиями. До нових виплат готові, якщо суд вважатиме їх за необхідне, кажуть у аквапарку. Та поки що мова про це не йде. Наступного тижня відбудеться лише перше засідання по суті у цій справі. Оксана Нечепоренко, Михайло Воронков, Євген Шинкаренко, агентство телевидения «Новості».